Є дві ознаки от цих сюжету невеликої купола. Є дві конкретні ознаки нашої сьогоднішньої влади. Це обіцяти. І зразу видно, Зеленський обіцяє бізнесменам, я вам все буде хорошо, я вам це обіцяю. І друге, це повна відсутність відповідальності за свої слова. В тому числі, бачите, цього замміністра, яка каже, що от я вибираю людей по інтуїції. Скажіть, будь ласка, хто може вибирати людей от по інтуїції? Риби? Це... Ні. Тільки людина, яка прийшла в певні структури, в ці щаблі влади, і яка має десятки і десятки досвіду. Тобто професіонал з великої букви тільки може покластися тоді на свою інтуїцію. Однозначно. І це ознака так само нашої сьогоднішньої влади. Це відсутність професіоналізму. Мені дуже прикро дивитися, як Зеленський знову... От він сказав таку маленьку ремарочку. Ну що цей курс? Треба поміняти. Він не розуміє, що президент не має права таке ляпати язиком. От немає права. Він собі з'їде в машині, каже, да що таке коронавірус? Де я можу перехворіти, показати, що це нічого страшного? Ну як може таке заявляти президент, а потім всі інші виходити? Ні, давайте дотримуватись якихось там карантинних обмежень. Коли нам каже, президент же сказав, що це все ерунда. Ви ж не, собі уявіть. От він сказав, що курс треба міняти, а наскільки він зміниться? Ми пам'ятаємо, як він до 40 добіг. Ви уявляєте, що курс зараз після таких слів президента, а в багатьох країн світу саме так би було, зараз виросте до 40-50, яке буде зубожіння простих людей.